Ти бачиш, що робиться? Дуже сильно. Господи Боже. Там горить. Пожар страшенний. Раз, два, три, чотири. Четвертий поверх. Соліковому будинку, звідси, от перший під'їзд певний. З вікон там капить такий вогонь, а з п'ятого поверху люди лиють вогонь. Воду. Воду. Воду лиють. Йоптою мать. Ой, перепрошую. Де машина, то стоїть край, крайня. Може, не буде. Ти нехай забере. Може, забирай ту машину звідси, бо тут ті. Пожарники. Пожарні не мають як заїжджати. Ні, там ще, ще чиясь крайня стоїть машина. Ні, то я не крайня, там ще чиясь машина стоїть. Боже. Що там все творить? Почали вже там трансбоєм туди. Хату. Ні, так ще крайня машина ще одна стоїть з двоє, значить. А заїхала, одна машина з вікна вперед, там з боєм вже б'є, друга під вікном стоїть якраз біля качелі. Качеля заважає переїхати. То такий вогонь вели звідти, де я не знаю, хто з балкону чи то з кімнати. Боже, Боже, хоч би там всі живі були, що все нормально. Ну, я вже так. Пізно на цій воді. Горіло. Боже. Раз, два, три, чотири. То четвертий поверх. Що четвертий поверх? Може там пообгорало, певно, всіх. Аня, спить що? Церкви. А з тої сторони, так? Да? Там хто з нашого. А з тої сторони там десь хто? З під'їзду там як? Що там? В під'їзду не. Пець. В ту сторону тягнуть, так? Да? Та тата, напевно, там горить. Вся хата горить, напевно. Мати рідна. Капець. А швидкі там є швидкі? Та є, приїхав, щоб швидкі є? Побігли швидкої туди. Боже. Вон тут швидка їде. Я не знаю, що вони. Боже, хто тут відсвяткував на вік? Страшне. Що ти кашляєш? Тут же там напевно. Дай мені щось удітися. Зараз я тут дінусь.